Тепер не знаю. Значить, у нас щойно вимкнулась камера. Може, Сергій Володимирович там буде дивитися, з якого моменту вона вимкнулась. Але на всякий випадок дуже швиденько, коротко розповім, про що в нас було. А що в нас було перше, ми нагадали значення систем лінійно-залежної, лінійно-незалежної системи векторів, а саме алгебраїчного значення. І, зокрема, сказали, що це позначення воно чим? Тим, що якщо ви берете лінійну комбінацію, прирівнюєте до нуля, якщо лінійну комбінацію прирівнюєте до нуля, то що тоді? Тоді у вас оця співвідношення зірочка, воно має завжди тривіальний розв'язок, коли всі коефіцієнти рівні нулю. Так от, якщо це розв'язок єдиний, то система векторів А є лінійно незалежна. Якщо цей розв'язок не єдиний, тобто існують не нульові розв'язки, то тоді система векторів буде лінійно залежна. Тепер далі. Ми доводимо теорему 37. Значить, якщо А система векторів А є підсистема системи векторів Б, то система векторів А є лінійно залежною, то система векторів А є лінійно залежною, впливає, що система Б лінійно залежна. Якщо Б лінійно незалежна, то і А буде лінійно незалежна. Тобто з лінійної залежності підсистеми векторів випливає лінійна залежність цієї системи векторів. І з лінійної незалежності всієї системи векторів випливає лінійна незалежність її будь-якої підсистеми. Наші ці два твердження, вони є рівносильними за законами математичної логіки. Тому що з того, що А випливає Б, це рівносильно тому, що з заперечення Б випливає заперечення А. Це те, що ми сказали, і отже нам, виходячи з цього, достатньо довести лише перше твердження. Тобто, якщо підсистема є лінійно залежною, то і вся система є лінійно залежною. А ще далі, не порушуючи загальності, ми вважаємо, що система А складається з векторів А1, АС, а система Б складається з векторів А1, АС, і ще дописали векторів Б1, БТ. А ще з того, що система векторів А лінійно залежна, впливає, що існують такі коефіцієнти, не всі одночасно рівні нулю, що лінійна комбінація все ж таки рівна нулю. І от тепер з цього впливає, що і оце співвідношення у вас також буде рівне нулю. Воно відрізняється чим? По факту тим, що ми дописали нульові додатки, да? Які ні на що не впливають. А тепер дивіться, що у вас виходить. Що ви отримали лінійну комбінацію систем векторів B. І в ній не всі коефіцієнти рівні нулю. Да? Тому що ось у вас існують якісь, ось серед цих чисел, серед перших коефіцієнтів, і існує якісь відміни від нуля. А отже, що звідси впливає, що система векторів B буде якою? Що система векторів B буде лінійно залежною. Ну, що і треба було довести. Існує система векторів B буде лінійно залежною. Так, далі. Наступна теорема 38. Теорема 38. Значить, нехай у вас задана система векторів А, і вона буде лінійно незалежною. Система векторів А лінійно незалежна. І вектор B – це деякий вектор з векторного простору L. І B – це деякий вектор з векторного простору L. Аж має місце твердження, що система векторів А в об'єднанні з вектором B буде лінійно залежною тоді і лише тоді, коли вектор B є лінійною комбінацією векторів системи А. Система векторів А в об'єднанні з B буде лінійно залежною тоді і лише тоді, коли вектор B є лінійною комбінацією векторів системи А. Ну, ще раз звертаю вашу увагу, щоб ми чітко розуміли. У вас система векторів завжди може бути або лінійно залежною, або лінійно незалежною. Так? А це означає, що це твердження, наприклад, можна переформулювати яким чином? Що система векторів А в об'єднанні з Б буде лінійно незалежною,
тоді і лише тоді, коли вектор B не є лінійною комбінацією векторів системи А. Зрозуміло, да? Тобто, так, і доводимо доведення. Оскільки у вас стрілочка є туди і туди, то це доведення необхідності і достатності. Необхідність. Наше це зліва направо. Якщо А в об'єднанні з Б лінійно залежна система векторів, то що це означає? Це означає, що існують коефіцієнти, так? Не всі одночасно рівні нулю. Необхідність. Да? Наша система векторів А в об'єднанні з вектором Б лінійно залежна. То це означає, що існують коефіцієнти лямбда 1 і так далі, лямбда С і так далі, лямбда з поля П. Не всі, ну давайте, можливо, для факту ми напишемо лямбда нульове. Не всі одночасно рівні нулю. Не всі одночасно рівні нулю, але лінійна комбінація лямбда 1, А1, плюс і так далі, плюс лямбда С, АС, і плюс лямбда нульове на Б, все ж таки, рівна нулю, так? Але лінійна комбінація все ж таки рівна нулю. Питання таке, чи може лямбда нульове дорівнювати нулю? Припустимо, нехай. Припустимо, нехай лямбда нульове дорівнює нулю. Що тоді? Тоді підставляємо сюди нулю, маємо, що лямбда 1 на А1 плюс і так далі, плюс лямбда С на АС рівне нулю. Так? Але знову ж таки, серед цих лямбда нульове рівне нулю, значить серед цих лямбда, що залишилось, є які коефіцієнти? Не нульові. Так? Є не нульові коефіцієнти. А що це означає? А це означає, що тоді система векторів А буде якою? Лінійно залежна. Так? А це суперечить тому. Чому? Тому що... Ну, просто, а це чому суперечить? Умові. Умові про те, що система векторів А є лінійно незалежною. Так? Значить, отримали суперечення. Значить, наше припущення про те, що лямбда нульове відмінне від нуля є яким? Хибним. А вірне протилежне до нього. Так? Значить, звідси впливає, що лямбда нульове відмінне від нуля. А що тоді? А тоді вектор B можна подати в якому вигляді, очевидь? Мінус лямбда 1 поділити на лямбда нульове. А ще дивіться, оскільки лямбда нульове у нас відмінне від нуля, то ми можемо для нього існує обернення. Да? А ще мінус лямбда 1 поділити на лямбда нульове А1, мінус і так далі, мінус лямбда С поділити на лямбда нульове АС. Да? А що це означає? Це означає, що вектор B є лінійною комбінацією системи векторів А. А це означає, що вектор B є лінійною комбінацією системи векторів А. Тобто необхідність доведена. Достатність. Ну, достатність тут... Очевидно, да? Якщо вектор B є лінійною комбінацією системи векторів А, то що тоді? Тоді вектор системи векторів А в об'єднанні з B є лінійно залежною за означенням 2. Да? Ну, тобто за геометричним. Тоді А в об'єднанні з Б є лінійно залежною системою векторів за геометричним означенням. За означенням 2. Ну і на цьому все. Так. І. Я отут зараз напишу теорему, а доведення напишу ось тут, тому що та теорема у нас буде висіти зараз, мабуть, довго. Теорема 39.
основна пролінійну залежність. Теорема 39. Основна теорема пролінійну залежність. Звертаю вашу увагу на це слово «основна». Тобто це, ну, найосновніше. Основніше немає. Основна теорема про лінійну залежність. Звучить вона таким чином. Значить, нехай А і Б дві системи векторів. Причому система векторів Б лінійно виражається через систему векторів А. Причому система векторів Б лінійно виражається через систему векторів А. Причому система векторів Б лінійно виражається через систему векторів А. Нагадую, що це означає? Це означає, що кожен вектор системи Б є лінійною комбінацією векторів системи А. Зрозуміло, так? Значить, оце умова. Тоді що? Якщо кількість векторів в системі А менша за кількість векторів в системі Б, то звідси обов'язково випливає, що система векторів Б є лінійно залежною. Аж якщо кількість векторів в системі А менша за кількість векторів в системі Б, або кількість векторів в системі Б більша за кількість векторів в системі А, то тоді система векторів Б є лінійно залежною. Доведення ось тут на більш світлій дошці, щоб там у нас зображення залишилося, доведення. І так. Доведення. Значить, нехай кількість векторів в системі А дорівнює S, а кількість векторів в системі B дорівнює t. Нехай кількість векторів в системі А дорівнює s, а кількість векторів в системі B дорівнює t. І оскільки у вас система векторів B лінійно виражається через систему векторів А, то тоді що? У вас існує матриця t. Це що таке буде? Матриця переходу від системи векторів А до системи векторів B. Правильно? Це буде матриця Т переходу від системи векторів А до системи векторів Б. І це буде матриця якої розмірності? С на Т. Правильно? Тому що як ми пишемо? В матриці збоку ми пишемо координати, точніше вектори А1, АС, зверху Б1, БТ. Так? Ті вектори, які написані зверху, вони лінійно виражаються через ті вектори, які написані збоку. Пригадуєте? Наша матриця Т має розмірність С на Т. Матриця Т має розмірність С на Т. Тепер. Розглянемо систему лінійних однорідних рівнянь. Систему лінійних однорідних рівнянь. Причому цю систему лінійних однорідних рівнянь, нагадую, значить, у нас кожну систему лінійних рівнянь можна записати у вигляді матричного рівняння. Так? Кожну систему лінійних рівнянь ми можемо записати у вигляді матричного рівняння. Значить, ось цю систему лінійних однорідних рівнянь ми запишемо у вигляді матричного рівняння. А саме t на x дорівнює 0. А саме t на x дорівнює 0. Тобто система, матрицею якої є t, і стовпчик невідомих матриця x, а однорідних, тому що у вас оце стовпчик вільних членів, він дорівнює 0. Система лінійних однорідних рівнянь tx дорівнює 0. Що ви можете сказати про цю систему? За умовою задачі
кількість векторів в системі векторів А менше за кількість векторів в системі векторів Б. Да? Значить, що у нас тут виходить? Що S у вас менше за T. Правильно? S менше за T. А оця система лінійних однолінійних рівнянь, вона має яку розмірність? Вона якраз і має розмірність S на T. А що у нас відбувається з системою лінійних однолінійних рівнянь, якщо кількість рівнянь не менше, ніж кількість невідомих? Вона завжди має ненульовий розмір. Тобто система лінійних однолінійних рівнянь, вона завжди є сумісна, тобто вона завжди має нульовий розв'язок. А якщо кількість рівнянь менше, ніж кількість невідомих, то вона має точно ще не нульовий розв'язок. Так? Отже, нехай лямбда. Отже, нехай лямбда. Оце, як ми пишемо, наше велике L. Ну, наше, кирилицею L. То це також велике лямбда. Значить, нехай лямбда, це лямбда 1 і так далі. Лямбда S. Правильно? Що? Ні, неправильно. Лямбда S, а лямбда T. Точно, лямбда T. Бо ми ж рядок можемо на стовпчик, це закидується, да? А що у вас було стільки стовпчиків, стільки для того, щоб... Значить, нехай лямбда – це не нульовий розв'язок усієї системи, да? Тобто T на лямбда дорівнює нулю. Ось так. Значить, нехай лямбда, матриця стовпчик, лямбда 1 і так далі, лямбда t, це не нульовий розв'язок усієї системи. Так? Який існує. Ми з'ясували, що він існує. Або так буде так. Вже. Аж нехай. Лямбда не нульовий розв'язок. Тоді розглянемо лінійну комбінацію векторів. Значить, нам треба що довести? Що система векторів B буде якою лінійно залежною? Розглянемо лінійну комбінацію. Лямбда 1, B1, плюс і так далі, плюс лямбда S, DS, лямбда T, BT, так? Лямбда 1, B1, плюс і так далі, плюс лямбда T, BT. Дивіться, це буде лінійна комбінація, в якій деякі коефіцієнти точно будуть відмінні від нуля. Правильно? Тому що ми брали лямбда, це не нульовий розв'язок. Дивимось далі. Дорівнює. Що це можна записати? Як це можна записати? Це можна записати у вигляді такого довбуку. Це ваша система B умножити на оцей стовпчик лямбда. Правильно? Пригадуйте, B – це рядок, а лямбда – це стовпчик. Ви множите і отримуєте оцю лінійну комбінацію. Правильно? А тепер пригадуйте ще, у нас там, пам'ятаєте, формула була, формули в рамках. Якщо система векторів B лінійно виражається через систему векторів А, то тоді систему векторів B можна записати яким чином? Це А помножити на матрицю переходу Т від чого? Від А до Б. Правильно? А Т від А до Б – це наша просто матриця Т. Правильно? І помножити на лямбду. Всі зрозуміли? Ми B замінили на рядок B, систему векторів B, ми замінили на систему векторів А, помножити на матрицю переходу від А до B. А тепер операція добутку матриці, вона є якою? Асоціативною. Да? Значить, дужки ми можемо розставити тут таким чином. А помножити на Т і на лямбда. І це дорівнює А помножити. Але Т на лямбда дорівнює чому? Нулю. А А помножити на нуль, це ми отримаємо що? Нульовий вектор. А отже, що ми показали? Що лінійна комбінація, існує лінійна комбінація векторів системи B, яка рівна нулю, але деякі коефіцієнти в цій лінійній комбінації будуть якими? Відмінними від нуля. А що звідси випливає? Що система векторів B є якою? Лінійно залежною. Що і треба було довести.
Значить, ну, трошки самореклама. Значить, дивіться, вся справа ось у чому. От якщо ви берете, ось, якщо ви розумієте те, про що ми зараз з вами пишемо, мається на увазі оці, що Б, наприклад, дорівнює А помножити на Т, да? Тобто якщо ви всі розумієте ці позначення і так далі, то доведення по факту у вас зводиться, ну, от якби дошка була ширша, то доведення у вас зводилось би до трьох рядків. Ну, два-три рядки. Якщо ви відкрите, наприклад, підручник завалу, курс алгебри, там також доводиться це твердження, то там воно доводиться десь, ну, на сторінку точно. Тобто, якщо ви володієте оцим, доведення стають такими компактними, легко зрозумілими, і залишається тільки сама суть. Так, і наслідок з основної теореми, Наслідок, який? Умова та ж сама, нехай А і Б – дві системи векторів, А і Б – дві системи векторів, Б лінійно виражається через систему векторів Б, лінійно виражається через систему векторів А. І тепер, якщо система векторів Б лінійно незалежна, то звідси випливає, що кількість векторів в системі Б не перевищує кількість векторів в системі А. То звідси випливає, що кількість векторів в системі Б не перевищує кількість векторів в системі А. Наслідок, вочевидь, це є, знову ж таки, переформулюванням основної теореми про лінійну залежність силу оцього співвідношення з математичної логіки. Да? Якщо за випливає Б, то це рівносильно тому, що з не Б випливає не А. Дивіться, у вас що не Б? Це Б лінійно залежне, значить ми беремо Б лінійно незалежне. Значить, тоді в інший бік випливає що? І заперечення до цього, якщо А строго менше за Б, то Б має бути не більше кількість векторів не більше за. Ну, фактично і все.